На Суспільному. Тема дня. Ми з Ольгою Рибак працюємо для вас наживо. Вітаю. Програма транслюється на нашій сторінці у мережі Facebook та в ефірі Радіо Поділля Центр. 5 старшокласниць однієї з хмельницьких шкіл надавали ляписів учениці іншої школи. Події учасники знімали на відео і згодом оприлюднили його у соціальній мережі. Користувачі інтернету бурхливо відреагували на це відео. Більше у сюжеті нашої колеги Світлани Поробок. Що далі? Давай по ступенечці. Це відео в інтернеті за день зібрало різні коментарі. Ось деякі з них. Вони ще і на останньому поверсі будівлі. Вони могли ще її скинути звідти. Ось так тепер виховують дітей. Смартфони, інстаграми, фейсбуки. Жах просто. І що, будемо так і далі такі коменти писати? Завтра на місці тієї бідолашки може опинитися будь-яка дитина. Треба застосовувати міри. Восьмикласниця Хмельницького ліцею номер 15, яку дівчата з 28 НВО б'ють в обличчя, сьогодні була на навчанні, каже психолог навчального закладу Алла Царенко. Вона вже в школі, і я сьогодні з нею на першому уроці вже спілкувалася. На мій погляд, дівчинка почувається впевнено. Причину інциденту психолог, каже, не з'ясувала. Щоб поспілкуватися з дівчиною на таку делікатну тему, потрібен дозвіл батьків. Безпідставна розмова буде після дозволу тата чи мами, коли вони сьогодні обіцяли, що прийду в другій половині дня, напишу дозвіл, що дозволяють, щоб я глибше спілкувалася з їхньою дитиною. Директор 15-го ліцею Алла Кіящук каже, коли про інцидент дізналися, зв'язалися з батьками учениці. На диво, ніяких скарг від батьків ми не почули. І навіть була так, коли сказала, дивіться, бо ж не пускаєте дітей, вони ходять в різні райони міста, можуть бути проблеми якісь. Батьки сказали, що ми за своїми дітьми слідкуємо гарно. Учениць Хмельницького НВО номер 28, які били в обличчя дівчину, сьогодні вранці разом з батьками чекав директор та вчителі і правоохоронці. Для них це було також несподіванкою, що на віддалі в іншому мікрорайоні їхні опинилися діти і якісь там чинялися між підлітками розборки. Тому ми сьогодні з батьками, покликавши, попрацювали. Разом були присутні працівники ювеніальної служби, правоохоронних органів. Психолог 28-го НВО каже, за дівчатами, які вчинили правопорушення, раніше асоціальної поведінки не спостерігала. Проблема, мабуть, навіть не у самому вчинку, хоча відповідно він кричущий і невиправданий нічим. Проблема є в більш глибинних слоях, проблема є у взаєминах, значить. Проблему, відповідно, будемо шукати, з нею працювати. Випадок вимагає розголосу розслідування та з обох сторін допомоги психологів, каже Інна Ящук, декан Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, поблизу якої стався інцидент. Закон про протидію булінгу дуже сильно притягує до відповідальності усі сторони і ті, хто боїться навіть розголосу. Зрозуміло, що для будь-якого навчального закладу подібні речі, про які ми сьогодні з вами говорили, вони не красять установу. Заходили і завідувачі кафедри, і куратори, і старшокурсники, і кажуть, ми хотіли би, щоб це показали по телебаченню. Чим більше ми будемо таке показувати, тим менше буде неповадно. Чи був це булінг, чи єдиний випадок побиття учениці, вже з'ясовує поліція. Людмила Берестовська, старший інспектор сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції, повідомила, з письмовою заявою батьки побитої дівчини не зверталися. За її словами, поліцейські побачили відео в інтернеті та виявили ініціативу в розслідуванні. Наш експерт Роман Попелюшко, психолог, доцент кафедри психології Хмельницького національного університету. Вітаю вас, пане Романе. Про цькування у школі ми вже говорили раніше у наших програмах, але цей випадок став приводом повернутися до теми знову. Як ви, як психолог, назвали б явище, яке ми побачили у сюжеті? Ну, я вже озвучили, це булінг в чистий. В чистому вигляді. На жаль, це не поодинокі випадки як в Україні, так і в нашій області. І те, що зауважила декан факультету, що закон допомагає і почав діяти щодо протидії булінгу, це дуже добре. На жаль, його прийняли
тільки нещодавно, і такі випадки, які відбувались у нас раніше, просто не задокументовані, і складно притягнути дітей до відповідальності і також їхніх батьків. В першу чергу треба звернути увагу на те, яким чином виховуються діти в сім'ях. Тому що збільшого це діти, які не знають якогось добра. Вони відчувають певну жорсткість в сімейних відносинах. Це не жорстокість, їх, можливо, і не б'ють, і не знущаються, але певна жорсткість. Не обнімають, не цілують, нема довірливих відносин у цих дітей з батьками. Можливо, також ці діти і зазнають якихось психічних або фізичних ушкоджень внаслідок от сімейного виховання. І внаслідок цього вони намагаються це якби випустити з себе. На жаль, вони знаходять деструктивні шляхи. Тобто це не спорт, це не мистецтво, це не самоосвіта, а це от якраз фізична розправа над іншими слабкішими дітьми. Скажіть, а які особливості має от саме шкільне цькування? Шкільне цькування? Чим воно відрізняється від дорослих? Існує два таких терміна – булінг і мобінг. Мобінг – це цькування багатьох людей, які намагаються причинити шкоду якійсь одній людині. Булінг – це, можливо, одна людина, можливо, декілька, 5-10, намагаються причинити шкоду, знову ж таки, одній людині. Мобінг – це систематична розправа над людиною в якихось організаціях, або також може бути школа, підприємство, фірма. Що... Колектив. Колектив, так, а вже ж колектив. Внаслідок це може бути тривати місяцями і роками. Булінг – це більш емоційна, емоційна дія, і вона пов'язана з насильством, фізичним насильством. Якщо мобінг може бути пов'язаний там, з пошкодженням майна, не надання якоїсь інформації важливої для працівників даної фірми або колективу, або з надання цієї інформації запізненням, то булінг – це є фізична розправа з неугодними з якихось причин дітьми. Повернемось до мобінгу. От він може бути явним, але частіше він прихований, якщо він так довго триває. Існує, так би мовити. От які він прояви має? Існує чотири види, умовно кажучи, мобінгу. Це горизонтальний, вертикальний, і латентний, і відкритий. Так. Горизонтальний – це між колегами, вертикальний – це між начальством і підлеглим. Ще він має назву босінг. Тобто начальник знущається певним чином з підлеглого, внаслідок чого відбувається оцей процес мобінгу як такого. Латентний і відкритий. Відкритий мобінг – це вже остання форма. Тобто коли явно йдуть на конфлікт з однією людиною цілий колектив. В більшості випадків у нас латентний мобінг, тобто розпускання якихось пліток, дезінформація, надання якихось завдань, які вище повноважень цієї людини, або в якісь строки, коли вона вже нічого практично змінити не може або зробити не може. Внаслідок цього вона допускає помилки, і це виглядає як те, що вона не справляється з своїми посадовими... Створюють ілюзію, що створюють, вона не на своєму місці. Що вона не на своєму місці. Так, вже. Хочу вас запитати. От, скажімо, мобінг – це протистояння особистості з іншою особистістю,
чи протистояння колектива і особистості? Там, напевно, в колективі є якийсь ініціатор? Як і деякі науковці, і я, і були проведені дослідження світові в різних країнах світу щодо причин, тобто хто це, чому це взагалі мобінг відбувається. В більшості випадків на перше місце ставлять заздрість. Хтось заздрить комусь, що той отримає більше, що той розумніший, що той займає якусь посаду, на яку він претендує. Ну і ця людина починає організовувати навколо себе когорту своїх прихильників і починає систематичний тиск на іншу людину, намагаючись зробити її некомпетентною в даному колективі або виставити якимось іншим чином, щоб керівництво даної фірми або даного колективу, назвемо це так, зробило висновок, що ця людина не приживеться в колективі, ну і відповідно починає процедуру по її звільненню. Тобто, також, крім заздрості, є конфлікт. Так, а вже ж не треба відкидати, тому що можуть поконфліктувати якихось дві особистості, але у одної може бути більше впливу, і вона згуртує навколо себе інший колектив. Якісь особистісні. Так, а вже ж. І ще одною з таких причин вважають, як не дивно, але нудьгу. Комусь нудно, і хтось починає розважатися цим мобінгом. Якщо говорити про неповнолітніх, чи завжди вони усвідомлюють те, що вони роблять? Чи ідентифікують вони свою поведінку як цькування, мобінг, булінг? Не завжди. Тобто, можливо, вони термінології такої не знають. Підліткове цькування, підлітковий булінг більше пов'язаний з емоціями і з тим, що до підлітків пред'являють якби вже дорослі вимоги, хоча вони ще і діти. Емоційно незрілі. Емоційно незрілі. Вони можуть бути емоційно не те, що незрілі, а емоційно ригідні. Тобто їхні емоції можуть бути законсервовані, нерухомі в зв'язку з домашнім вихованням, в зв'язку з якоюсь травмою. Підлітки ранимі. Вони хоча намагаються демонструвати, що їм все одно, але десь там вони запам'ятовують, хто їм причинив яку шкоду, і намагаються потім відплатити. Можливо, через когось, можливо, через дорослих, можливо, самостійно організовуючи, знову ж таки, якусь групу підтримки і створюючи оце сам факт булінгу. Ну, тут була така потужна група підтримки у цих дівчат, і вони приїхали з іншого кінця міста. Вони, виходить, вони планували це. То як вони усвідомлювали, що вони щось не те роблять? Дуже хочу сподіватися, що більшість з них не усвідомлювали. Це була розвага? Маю на увазі, що в таких колективах, які от організовуються і щиняють булінг, це не одна дитина, це не дві дитини, це от 5, 10, 7. Хтось основний, хтось лідер неформальний і інша частина дітей, підлітків не задаються питанням, навіщо ми це робимо. У нас є колектив, ми маємо велике бажання бути в цьому колективі. І якщо вдруг щось станеться і нас з цього колективу виштовхають, то над нами щинять цей самий булінг. Ми будемо не в колективі. Тут спрацьовує давнє гасло «Хто не з нами, той проти нас». Тобто і більша частина цих дітей, які от вчиняють булінг, вони діють під впливом оцих лідерів. І тут важливо виявити оцих неформальних лідерів і повпливати на них. Тому що інші діти будуть підкорюватись тим от соціальним тенденціям, які будуть в їхній групі.
Тобто вони, як не пригадаю когось автора цього фрази, але він говорив на рахунок конфліктів, що підлітки, якщо їх роз'єднати, то вони доволі адекватні, розумні люди. Ну, якщо це група, то це безмозла зграя істот. Для чого вони знімали відео? Результат. І те, що вони оприлюднили, це теж? Це теж результат. Їм важливий результат. Для чого щось робити, якщо ніхто про це не знає? В наш от інформаційний такий період, який настав буквально нещодавно, років 15 назад, інформаційні технології дозволяють коментувати. Ви подивіться інстаграми, фейсбуки, я поїв, я пішов, я йду, я читаю, я дивлюсь, коментування дій. І наразі це от молоді люди, підлітки, діти ще меншого віку, тобто молодші школярі, переймають це уявлення, ось сегменти. І, відповідно, ми зробили, ми засняли, ми виставили, не задумуючись над результатом. Це звична для них поведінка. Ну, результат, я про нього на початку програми сказала, це викликало негатив в основному. Але разом з тим, з іншого боку, завдяки оприлюдненню стало можливим зафіксувати цей факт. І після того, як відео розмістили в інтернеті, на це зреагувала поліція. Як саме у коментарі начальника відділу ювенальної превенції Сергія Цимбалюка? Були встановлені виключно всі особи, які брали участь в тому, а також діти, які спостерігали за цим, знімали це відео. Буквально протягом кількох годин всі учасники даного конфлікту були доставлені разом з батьками до Хмельницького міського відділу поліції, де з ними проводилася відповідна робота, роз'яснювалися наслідки згідно чинного законодавства, які можуть бути до них застосовані санкції, а також до їх батьків. І відповідно проводилося опитування з метою встановлення всіх причин і умов, які цьому сприяли. На сьогоднішній день нами встановлено 5 безпосередніх учасників даного конфлікту, які являються учнями різних навчальних закладів міста Хмельницького. Також встановлено 4 свідка, які безпосередньо спостерігали за даним конфліктом, і безпосередньо жертва злочину, яка також являється ученицею одного із закладів нашого міста Хмельницького. На сьогоднішній день з усіма ними проведена відповідна профілактична робота з ними та їхніми батьками, а також збираються матеріали щодо даного конфлікту з метою його подальшої кваліфікації та вжиття відповідних заходів реагування згідно чинного законодавства. В даних діях, даних неповнолітніх, присутні елементи булінгу, тобто коли діти знущалися і фільмували це все на відео на мобільні телефони, потім поширювали його в соціальних мережах. Враховуючи вік неповнолітніх, а також те, що вони не являються на момент скоєння даного правопорушення суб'єктами адміністративних правопорушень, тому відносно батьків усіх підлітків будуть складені адміністративні протоколи за частиною 3 статті 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення, які в подальшому будуть спрямовані на розгляд Хмельницького міського суду. Крім того, на сьогоднішній день проведена відповідна робота в усіх навчальних закладах, де навчаються дані підлітки. Проведено засідання з педколективами, а також адміністраціями школи з метою роз'яснення наслідків цих подій, які відбулися, і також з тією метою, щоб попередити їх в подальшому і не допустити подібних випадків у навчальних закладах нашого міста. Як зазначив представник ювенальної превенції, там були глядачі, які знімали це. Вони фактично стали учасниками цього всього. Співучасниками. Співучасниками.
Згідно закону, за вчинене неповнолітніми особами цькування відповідальність несуть батьки. Адміністративну відповідальність. Як вважаєте, це дасть результат? От, це повинно змусити батьків якось реагувати? Це, по-перше, розголос дасть результат. Соціум і його, ну, якби вплив на сім'ю ще достатньо великий. Вважаю, що не в всіх випадках оці адміністративні стягнення будуть мати якусь користь щодо того, щоб батьки переглянули виховний процес в своїх сім'ях. Тобто тут треба розбиратись і дивитись, які це сім'ї, які обставини спричинили до того, що ці підлітки потрапили в цю когорту. Можливо, хтось не має, ну, сім'я не має великих фінансів. І оця дівчинка намагалася долучитись до якоїсь когорти компанії, щоб її, якби, ну, бути в соціумі. Вона відчувала певний дискомфорт, певні якісь емоційні переживання щодо того, що вона може бути відсторонена від любої соціалізації підлітків. Тому вона пішла на ці вчинки. Тобто, також там представник поліції говорив про свідків. Ну, тут можна говорити, що вплив лідера не настільки великий на цих дітей, або вони не настільки були сміливі, або піддавались у цьому загальній тенденції, що вони лишили все ж таки осторонь. Але тут, знову ж таки, питання до них. Свідок є свідок, і жодна з цих дівчаток не вступилася ні мораль, ні якимось словесним, тобто, щоб відстаньте там. Можливо, це, да, можливо, це б ніяким чином не подіяло, але це було б нюанс того, що дитина має доволі правильне сімейне виховання. Батьки більше схильні визнавати недоліки кохання власних дітей чи чужих? Так, коротко. Чужих. Нагадаю, що 19 січня поточного року набув чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо протидії булінгу і цькуванню. Тобто 2 квітня у темі дня декан факультету початкової освіти та філології Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії професорка Інна Ящук з цього приводу сказала от що. Не можна стверджувати, що цькування в освітньому середовищі, в шкільному середовищі до періоду прийняття закону не було. Просто певний період ми боролись на своєму рівні, на рівні класу, на рівні школи, і про це не говорили голосно. Це перший момент. Другий момент, що передбачено в законі про боротьбу проти булінгу. Усі учасники можуть освітнього процесу, які піддаються булінгу, вони мають право заявити про це. А це і діти дошкільного віку, і школярі, і студенти, і науково-педагогічний склад працівників, і, власне, вчителі. Як ви вважаєте, пане Романе, чи цей розголос і, в принципі, така реакція може вплинути на те, аби жертви не мовчали і не приховували факти психологічної агресії? Може. Тут треба враховувати те, які результати ці жертви побачать щодо того, що здійснюється от в цьому випадку, в інших випадках. Тобто, якщо жертва, спостерігаючи в інтернеті, за новинами по телебаченню, по радіо, розуміє, що люди понесли, діти, їхні батьки понесли певне якесь покарання, і
процес булінгу в інших закладах або до інших осіб припинився, да, жертва може вирішити піти на крок розголошення інформації булінгу щодо неї. Ну, якщо у нас все залишиться на рівні розголошення, тобто ми з вами поговоримо, ще будуть передачі, можливо, користувачі інтернету висловлять свої думки щодо цього, але далі це нікуди не зайде, то жертвам булінгу не буде мати сенсу або інших емоційних якихось особливостей, щоб заявити про це. Так. Результат і покарання, і належні якісь дії по вихованню. І розголос в межах міста, в межах області і країни. Дякую. Наш час в ефірі добігає кінця. Дуже вам дякую, пане Романе, за участь у нашій програмі. До зустрічі в ефірі. На все добре.